Олег Купрієнко, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановний народе України, вітаю вас з наступаючим Великоднем. Бажаю всім здоров'я і гарного великоденного кошика. Але значній частині наших людей це вітання звучить ніби насмішка над тим, що відбувається. Шановні урядовці, звертаюсь до вас. Можливо, ви не знаєте, так я вам доповідаю, що багато селян на сьогоднішній день не знають, як їм виживати. Ви, шановні урядовці, Володимир Борисович, я до вас звертаюсь. Ви забороняєте селянам продавати молоко. Ви забороняєте продавати м'ясо. Фактично, ви забороняєте вирощувати корів, ви забороняєте вирощувати худобу. Фактично, ви примушуєте селян вимирати. Там не всі пенсіонери. І є люди, яким нема за що жити, крім підсобного господарства. Так, ви приводите до норматив СОТ вимоги до продукції. Але Радикальна партія Ляшка вимагає: перепряжіть коня, поставте його поперед підводи. Спочатку давайте на селі зробимо хоч якесь подобіє європейського виробництва, а потім буде ставити вимоги до продукції. А так виходить, сусідка моєї матері, яка ще півроку тому тримала 3 корів і продавала по 30 гривень за 3-літрову банку молока жирністю 3,6, порізала корів і зараз ледве 1 тримає. Каже, ми боїмося вирощувати, завтра не продамо, що їй робити? І вона ще не пенсійного віку. Інша проблема. Розкриваю страшенну таємницю для уряду. Майже більше мільйона селян не газифіковані їхні оселі. Села не газифіковані. Немає там газу. Обіцяли, але не провели. Що роблять? Возять балонний газ. Пам'ятаєте такі червоні балони, пропан-бутан написані з далекого дитинства? Це не спогади, це реальність. Маса сіл не газифіковані і живуть за рахунок балонного газу. А тут, виявляється, з 1 квітня хтось не встановив ціну на цей газ. Не можуть провести аукціон. І ті, що виграли тендер, не можуть газу привезти. Володимир Борисович, тисячі, мільйони селян не можуть спаску спекти сьогодні. Газу немає. Радикальна партія вимагає не в процес вас, а в результат. Скажіть, коли, якого числа буде тут клятий аукціон проведений, і коли поставщики зможуть привезти балонний газ у села, де влада вже 25 років обіцяє газифікацію, а так і не зробила. До заключного слова запрошується